Як нахабно і непрофесійно поводяться поліцейські, точно знає юрист Ігор Харів. Втрапивши в ДТП і отримавши складений копами протокол, дивним чином із постраждалого перетворився на винуватця. І довести протилежне тепер може тільки в суді. Замість допомоги пряма шкода. Тобто, фактично, в даному випадку вони потерпілого оформили в якості винуватця ДТП.